Всім привіт, мене звуть Герман Сергій і я сомельє, і сьогодні ми поговоримо про віскі. Якщо ви щось не знали про таке віскі, як Isle of Jura, ласкаво просимо. Єдина легальна дистилерія була побудована в 1810 році, але постійно вона припиняла свою роботу. І на старому місці вона була відбудована тільки в 1963 році, тобто після більше ніж 50-річної перерви. По стилю він не дуже був схожий на острівне віскі. Там було мало торфу, мало солі та морського аромату. Острів відомий тим, що Джордж Оуелл написав тут знаменитий роман «Передбачення» 1984. Дім, в якому жив сам письменник, зараз є туристичною пам'яткою. Дистилерія присвятила йому віскі під назвою Isle of Jura Owl. Чим же ще відомий острів Джура? На острові Джура проживає 225 людей і 6 тисяч оленів. Деякі джерела говорять про те, що там 5 тисяч оленів, хтось говорить, що там 4, але все ж таки 5 тисяч оленів. До речі, мої друзі були в Шотландії, і я не пам'ятаю, вони були день чи два дня на острові Джура, і вони казали, що вони жодного оленя не зустріли. Тому я вважаю, що це просто зараз така легенда, така прикольна. Але віскі, присвячений натовпам оленів, не існує. Будемо чекати. Здалеку острів видно по двом горам-близнюкам, нагадує гігантський бюстгальтер. Він називається Pups of Jura, що в перекладі означає груди. До речі, в них є 19-річна версія Pups of Jura, який я куштував, він дуже смачний. Якщо ви десь побачите, купуйте або скуштуєте, дуже рекомендую. Віскі в основному став дуже популярним завдяки офіційним релізам, який випускався раніше не дуже дивним і не дуже торфяним. Наприклад, версія Superstition, яка перекладається як забубон, там використовувався підкопчений солод. Існує ще лінійка Elements під 4 назвами різного віскі. Наприклад, земля. Вони використовували сильно копчений солод. Вогонь віскі. Віскі під назвою вогонь вони використовували діжку з-під бурбона. Віскі під назвою повітря вони використовували діжку з-під мансанілії. Віскі під назвою вода це діжка з-під хересу, але іншого хересу, тому що мансанілія це також херес. У 2018 році Джура зазнала радикальних змін, представивши абсолютно нову лінійку з легким димним характером. Наприклад, перший – це Jura Journey, який в нас сьогодні буде, який ми будемо сьогодні куштувати. Цей віскі безвіковий. Все, що ми можемо про нього сказати, це що цей віскі витримувався по закону мінімум 3 роки у діжках. Саме цей реліз витримувався в діжках з-під бурбона. Наступний – це Jura 10 років. Це віскі, який в 2017 році почав продаватися спочатку у США, а зараз його можна знайти усюди. Наступний віскі – це Jura 12 років, який витримувався в діжках з-під хересу Olorosa, і його трішки витримували в діжках з-під американського білого дуба. Є такий ще віскі Jura Seven Woods. Це віскі, який витримувався в 7 типах французького дуба. І також там використовувалася діжка з-під бурбона першого наповнення. Наступний віскі – це Jura 18 років, який витримувався в діжках з-під червоного вина. І також вони використовують трішечки діжку з-під бурбона. Я нагадую, що ми сьогодні будемо дегустувати Jura Journey. Цей віскі безвіковий. Цей віскі витримався в діжках з-під бурбона. Та давайте оцінимо. І м'який торфяний дим з ваніллю та фруктовістю. Я відчуваю грушу та зелене яблуко. Прикольно. Легкий дим, відчувається легка гірчинка, але все в балансі. Він сухий, відчувається мед, ваніль та трішечки спецій. Що можна сказати про цей віскі? Це те, що повинно бути на нашому ринку. Він зрозумілий, він базовий,
Він питкий, але будуть люди, яким не сподобається ця спиртозність, коли ви тільки-тільки відкриваєте пляшку. Потрібно трішки почекати, щоб він подихав. Але мені сподобався цей віскі, він фруктовий, ванільний. Тішка гарно відчувається тут, яка додає ваніль, фруктовість та цей легкий торф все балансує, і це дуже прикольно. Цей віскі я придбав у магазині Wine Point за 1100 десь гривень. Та була дуже прикольна акція. А ви напишіть в коментарях, який віскі ви зараз куштуєте, або на який віскі ви б хотіли обзор, або на яку дистилерію, або якусь історію. Я все можу.